16 годину у нас явка 37%, в принципі, нормально, спокійно, більш-менш, ну, дрібні якісь непорозуміння в нас є. Це все узгоджене, а так, в принципі, все нормально. Всі бюлетені ми в п'ятницю видавали, всі приїхали, все взяли, опрацювали, опечатали. По цих питаннях ніяких в нас якби, проблем не було. От, сьогодні так само зранку всі дільниці відкрилися вчасно, роботу почали, в принципі, без якихось таких. Кандидати якісь, можливо, вибували в день виборів? Ні, нічого. Все спокійно, все нормально. Коли очікуєте перших протоколів? Перші протоколи ми очікуємо о 12-й годині. Наша комісія в повному вже складі цілий день працює. Ми так само з 7-ї години ранку приймаємо звіти, чи дільниця має кворум, чи вона відкрилася, засідання, потім відкриття дільниці о 8-й годині, в 12-й, в 16-й, тепер о 20-й годині ми чекаємо вже заключний звіт про ту кількість виборців, які відвідали дільниці, ну і починає опрацювання вже бюлетнів.